Олександр Миколаївич, як завжди, з міським головою обговорюємо найрезонансніші події та найактуальніші для міста питання. І перше, з чого хочеться почати, це ситуація, що сталася в нічному клубі «Луна». Які остаточні дані по кількості людей, які постраждали, хто винен, які рішення ви, як міський голова, приймаєте для безпеки сумчан? Те, що сталося в нічному клубі «Луна», це, на мою думку, недопрацювання мінімум – це недопрацювання самих власників, тому що вони повинні заключати, відповідати за надання безпеки під час проведення заходів відпочинку на території свого закладу, тобто нічного клубу, щоб послугу з охорони надавали не просто аматори, да, тобто не спеціалісти, а повинні заключати договори з професійними організаціями. Краще це Державна служба охорони, тому що вони мають відповідні навички, і вони знають, як реагувати, і як саме забезпечувати превентивні заходи, як робити, щоб такого не допускати. І саме як реагувати під час таких дій. Я думаю, що власники не тільки нічного клубу, а також і нічних закладів, нічних клубів повинні відреагувати відповідно, тому що наша реакція буде. Це буде позачергова перевірка з цього закладу нічного клубу «Луна». Ну, а головне, що ми переглядаємо зараз, і от зараз було перед виконком наше засідання перед тим, як ми розглядаємо питання порядку денного виконавчого комітету, і вже є проєкт рішення про те, щоб переглянути розклад роботи нічного закладу щодо скасування нічного терміну його роботи. Нам ці події вже кажуть про те, що не можна нічого відтерміновувати, тому що ну чомусь таким чином відбувається, що саме в цьому закладі найбільше скарг і найбільше таких правопорушень, які, бачите, в цьому випадку пов'язані з тим, що вони сьогодні погрожують і здоров'ю, і життю людей, і те, що відбулося. На щастя, що всі живі залишилися, але все ж таки сьогодні 7 постраждалих і люди в реанімації. Ми зараз слідкуємо за тим, щоб їм надали медичні послуги нормально. Я думаю, що будемо сподіватися, що все буде добре, щоб вони всі одужали. От, а ми будемо далі реагувати. Тому що ми не можемо не реагувати, як ви бачите, і поліція також відповідне реагування проводить зараз на розслідування і все інше. Я думаю, що винні будуть обов'язково наказані. Вперше землю для атовців, це 251 ділянка, виділяли рандомно, тобто за допомогою генератора випадкових чисел. Чому прийняли рішення саме про такий порядок розподілу? Я думаю, що саме це те, що ми зробили, це є справедливий такий механізм розподілення земельних ділянок. От ключове слово «справедливий». Тому що, ви знаєте, нам складно вирішити, хто має перший отримати, хто другий отримати, хто більш достойний. На мою думку, всі достойні. Коли виділяється велика кількість земельних ділянок, тобто якийсь масив, то там складно їм самим між собою вирішити, хто ближче до озера буде. Це, до речі, була наша, можна сказати, спільна ініціатива, щоб розподіл зробити за електронною системою. Коли ніхто не знає, яку земельну ділянку ти отримаєш, просто система ця дає можливість працювати питання таким чином. Загальний список, потім нажимаємо клавішу, і у нас за рахунок такої, можна сказати, рулетки, розподілу, механізму розподілу, коли ніхто не знає, яке тебе число за номер земельної ділянки ти отримаєш, але після закінчення процедури у тебе з'явився номер, і ти знаєш, що процедура по-чесному, ніким не підготовлена. Скільки було претендентів і чи задоволені сьогодні атовці? Ну, всього було розподілено 251 земельна ділянка. Це десь біля 50 гектар землі. Я не питав у кожного з під час голосування, під час розподілу незадоволених не було точно. Навіть деякі з хлопців висловлювали свою подяку головному архітектору, який безпосередньо розробляв детальний план території даного мікрорайону. Також працівникам іншим, хто приймав участь в цьому, дякували. Мені дякували, тому що за ініціативу і за підтримку. Ну, а ми дякували їм за те, що вони з порозумінням поставилися до того, що це буде така електронна незалежна система розподілу земельних ділянок. Голова Координаційної ради Андрій Петрович Тимофєєв казав, що йому телефонували
з офісу правого сектора від Яроша і казали, ви знаєте, у вас вперше ми почули, що от у вас така система є, і такий розподіл ви зробили, це вперше в Україні такий прозорий, справедливий був розподіл. Ну, для нас це було головне, я думаю, я вже дав відповідне доручення, щоб і далі у нас всі процеси так само йшли. Два тижні тому ми з вами говорили про можливість перереєстрації державних підприємств в Сумах в райони області, вірніше, про наміри. Тоді ви сказали, що економісти, юристи області і міста сіли за стіл переговорів. Яка ситуація зараз і чи минула загроза Сумам втратити декілька десятків мільйонів гривень? Я би не казав, що це загроза. Чому? Тому що є бюджетний кодекс, який неможливо і не потрібно порушувати. Тому що коли бюджетний кодекс приймається, він його приймають на рівні держави. Я думаю, що не одна розумна голова розподіляє сьогодні кошти між громадами. І коли кажуть про те, що, до речі, про збільшення надходження ПДФО в громади, а, до речі, ви знаєте, про це децентралізації, яку він дає можливість. Він дає можливість сьогодні ПДФО, податок з доходів фізичних осіб, отримувати також не містам обласного значення, ну, до речі, як місто Суми, так, або місто Конотоп, а також і всім іншим об'єднаним територіальним громадам, навіть селам, які об'єдналися в ОТГ. Тому це позитивний момент реформи децентралізації. Щодо можливості і ризиків, які були при бажанні депутатського корпусу обласного внести відповідні зміни щодо реєстрації комунальних установ і підприємств обласного підпорядкування. Питання дійсно це піднімалося, але ми пішли шляхом, знаєте, конструктивізму і доведення ситуації і інформації, яка є сьогодні на території міста Суми. Сьогодні, коли кажуть, що на території, що в нас наша громада має величезні кошти, ви знаєте, я б хотів би так, слово величезне має все ж таки обсяги. І коли ми кажемо про великі кошти, то я вам можу повідомити, шановні дорогі сумчани, що сьогодні бюджет Департаменту соціального захисту 1 мільярд гривень. Якщо загальний бюджет 2,5 мільярди, то 1 мільярд гривень – це сьогодні бюджет соціального захисту. Це і субсидії, це і матеріальні допомоги, відповідні компенсації за проїзд пільговикам. Тому що сьогодні, коли нам кажуть про децентралізацію, нам передають повноваження. Але ці повноваження не завжди передають джерелом фінансування. І адже джерело фінансування стоїть міський бюджет. Сьогодні ми вчителям виплачуємо з 1.01.2018 року, ми повинні були отримати від держави субвенцію на виплату 10% на покращення умов праці вчителям. Ми чекали півроку, і ми її не отримали. Ми з бюджету це сьогодні, з міського бюджету це заплатили це вчителям. Це біля 6 мільйонів. Сьогодні нам передані також повноваження утримання лікарень, шкіл. І педпрацівникам сьогодні держава повинна нам додавати субвенцію, але в повному обсязі вона не дає. І ми повинні, але ми не можемо ж залишитися наодинці з проблемою і її не вирішити. Тому ми розраховуємо, і цей розрахунок був наприкінці минулого року. Цей розрахунок був. Ми розраховуємо бюджет 2019 року, вже 2018, 2018, 2017. І на цей рік у нас повністю все розраховано. І сьогодні не можна вносити якісь зміни в бюджет щодо вилучення, тому що державою це не передбачено. Якщо у нас є сьогодні субвенція вилучення 70 мільйонів, так ми знаємо про неї, і ми розраховуємо бюджет з розрахунком вилучення по дотації вирівня, по відповідному коефіцієнту коштів з нашого міського бюджету. Але інших передбачень по вилученню нам не передбачено було. І тому ми цю ситуацію всю об'яснили нашим колегам, працівникам обласної ради, ми пояснили ситуацію, що у нас відбувається, що у нас сьогодні також не вистачає коштів закрити відповідні проєкти, які, мабуть, стануть перехідними. Це великі проєкти в нашому місті. От. І по перевиконанню ми також довели інформацію. Тобто сьогодні можна сказати, що дійсно були перемовини, де ми пояснювали ситуацію. І з порозумінням поставилися працівники обласної ради і голова обласної ради до питань щодо можливості недопущення недофінансування закладів і проєктів в місті Суми. Але ми також
почули проблеми обласних закладів, які розташовані на території нашого міста. Ми, в принципі, то всі ці проблеми знаємо. І я доводив свою думку, що я ніколи не казав, що сьогодні, коли лікуються діти в обласній лікарні міські, то це нас не турбує, це наші повноваження, це ваша обласна лікарня. Я такого ніколи не казав і не буду казати. Я думаю, що і депутатський корпус сумський, і виконавчий комітет це розуміє. І тому, якщо треба допомагати, а ми, до речі, завжди допомагали, тому що коли рентгенапарат ми купляли в обласну лікарню, то ми виділили 3 мільйони. Коли ми станцію швидкої допомоги будували, можливо, не ремонтували, а будували, ми і гаражі там будували, і центральний їхній пульт ми будували, то ми допомагали майже 7 мільйонів ми виділили туди. І сьогодні, коли треба виділяти проекти на те, щоб заклади, які є добре обласного підпорядкування, але на території нашого міста, щоб вони нормально існували, в першу чергу це лікарні, то ми також осторонь цієї проблеми не будемо стояти. І мінімум, що ми домовилися, що обов'язково на наступний рік ми просто сядемо, покладемо дві програми розвитку охорони здоров'я міську і обласну, і будемо дивитися, де ми можемо разом опрацьовувати питання розвитку медицини на території нашого міста. Ми не повинні ділити там не тільки кошти, ми не повинні ділити нашу допомогу людям. Тобто треба все допомагати і йти спільно розвивати наше місто і нашу область. Ми це розуміємо. Я думаю, що тут в цьому питанні ми залишаємося на нашій позиції, і цю позицію також і сьогодні розуміють і також і представники обласної ради. На минулому засіданні сесії виділили земельну ділянку і прийняли рішення про створення індустріального парку Суми. Що саме ви, як очільник міста, бачите на цьому об'єкті і чи є вже попередні домовленості? Я сьогодні обов'язково, я спеціально даже взяв, є у нас концепція. От концепція, вона розроблена, концепція індустріального парку Суми. Коли мене питають, яка у нас величезна проблема в нашому місті, от не найбільша проблема, да? Або чим ви найбільше опікуєтесь, я завжди кажу, що це медицина. Я завжди кажу, що здоров'я кожної людини для мене це в першу чергу дуже важливо. Але для того, щоб забезпечити нормальне життя, людина повинна отримати нормальну заробітну плату, мати нормальне робоче місце. Але для того, щоб всі мали нормальну заробітну плату, щоб нормальні інвестиції заходили в наше місто, щоб створили нормальні умови роботи, сьогодні недостатньо одного підприємства технології, Голоколожерс. Сьогодні, це я як приклад привожу, так? Ті, хто відкриває сьогодні підприємства з спільним капіталом італійським і польським. От. А ми кажемо про те, що ми повинні створити умови. Люди не прийдуть просто на голу землю. Їм не можна сьогодні людям сказати, ось дивіться, 25 гектарів, будь ласка, йдіть отримайте починайте там щось будувати. Людям повинні бути умови і пропозиції. І концепція індустріального парку, головне, це надати можливість і бажання, щоб при наданні наших можливостей у інвестора виникло бажання вкладати саме в цю територію, чи ми повинні їм пояснити, чому саме до нас повинні приїхати і чому саме на території нашого міста вони повинні побудувати своє підприємство. Ми зробимо вам дороги, ми підведемо комунікації, буде вода, буде водовідведення, ми підготуємо вам пільгу на відповідну плату за землю. І сьогодні це покладено все в величезний такий документ, який називається концепція. І це промислова зона? Це промислова зона. Це промислова зона. І я можу сказати, що якщо от сьогодні мій перший заступник сьогодні їздив на Централіт, дивиться про початок використання території колишнього заводу Централіт. Сьогодні там будується декілька цехів. Вже почали підготовчі роботи проводити. Я думаю, що за півроку, може за 3 місяці, ми вже першим можемо і запросимо вже засоби масової інформації поїхати туди і подивитися, що зроблено. Але сьогодні інвестиції повертаються в наше місто. Це буде один із небагатьох. Це один із небагатьох. А також у нас є також і вже інші пропозиції. Я не буду зараз всі казати. Я думаю, що десь за місяць ми вже вам скажемо черговий завод, який буде будуватися на території нашого міста. Також це будуть і іноземні, в тому числі, інвестиції. Єдине, у нас посилення, це величезна проблема. Зараз знаходимося в судах. Все ж таки ми б хотіли бачити
повернути в власність нашого міста саме не земельну ділянку, а саме весь майновий комплекс, але там є російські інвестиції. Дуже нам складно сьогодні вести перемовини щодо фінансової спроможності, тому що це суд, і я думаю, що вони будуть судитися до кінця. І поки що немає процедури зменшення вартості, але і там є відповідні кроки після того, як буде визначена вже процедура, і можна буде нам приймати участь в торгах, як в міській раді. Скільки підприємств на території індустріального парку може розміщуватися? Я думаю, що на території індустріального парку може знаходитися десь 6-7 підприємств. Домовленість про скільки? Про два. За кілька місяців ми вже вам покажемо, може, перше, але я думаю, що це буде не останнє. І головне, щоб, знаєте, в цьому плані, от у депутатів міської ради було порозуміння, щоб вони розуміли, що треба буде робити відповідну пільгу. Тому що, якщо ми кажемо А, то ми повинні казати і Б. Ми повинні бути готові до того часу, коли треба бути інвесторам готувати умови, готові умови, щоб, будь ласка, у нас все готово. І наше місто, воно завжди було промислове. У нас, я вам хочу сказати, що хоча ми кажемо про концепцію індустріального парку міста Суми, це нове. Це вводимо, запрошуємо інвесторів сьогодні, але ми сьогодні повинні піклуватися і про наші заводи, які працюють на території нашого міста. Що якщо вони до нас звертаються з допомогою, то ми повинні допомагати, тому що вони створюють умови додаткову вартість. Додаткова вартість – це розвиток сьогодні і не тільки нашого міста, всієї держави.